Друзі, вітаю! Ми продовжуємо грати у Hogwarts Legacy. На черзі в нас друга серія, і я вам коротенько нагадаю, минула серія ми познайомилися з нашим героєм, потрапили у замок Hogwarts, нас розподільча шляпка, скажімо так, направила на факультет Слізерину, і граємо ми за такого учня, якого звати Петро Порошенко. Тож продовжуємо проходити цю гру. І на черзі в нас наші перші уроки, блукання по замку Hogwarts і знайомство з магією. Так, скажіть, а ми можемо ходити ще кудись, окрім? Ага, коротше, тут ті самі кімнати. О! Давайте, а що тут? Бачите, вже є якісь замки, тобто не все можна відкрити. Нам треба, можливо, вивчити якесь заклинання. Фрукти з'їли. Боже, що не могли анімацію зробити якусь красиву. То пацани в Red Dead Redemption не грали. Ну добре, побігли. Побігли. Нас чекає наш перший урок. Так, треба познайомитись, з іншими учнями. Прикольно так, вообще. Ходімо, познайомимось. Так, ти хто такий? Селоу. Давай поговоримо. Чи можу я тобі чимось допомогти? Ти новий п'ятикурсник, я Себастьян Селоу. Вітаю у Слізерині. Дякую. Не усіх проводжають у цю школу представники міністерства. Це було неперевершено. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. Так, а що ти там читав? What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Так, а про що це ти? Що значить не всі закляття нам підходять? Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Отакий ти, да? Ну що, поспілкувалися, він там попитав нас про те, що з нами трапилося. Сказав, що дуже дивно, що типу, люди з міністерства отак виховують п'ятикурсників та й в цілому, але мені по барабану, що він там думає. Так, що ти, шановна, привіт. Як тебе звати? З тобою не можна познайомитись, ти просто стоїш, нічого не робиш. Ну окей, питань нема. Хто там наступна? Наступний Рейс. Наступна Імельда Рейс. Так, я сподіваюся, ти не будеш робити цей хід. Ага, подивись. Угу. Потім не кажи, що я тебе не попереджала. Да, він дарма мене не послухав. О, я знаю, хто ти. Ти новий слізеринець, який приїхав вчора з професором Фігом. Цікава тактика в перший же день. В перший же день звернути на себе увагу. Шкода, що нас не було. Я би цього дракона на себе відволікла. Ми самі впорали. We handled it. And I think you're underestimating the nature of a dragon. A broom would have been kindling. Not the way I fly. Блін, шановні, я вам чесно кажу, я оце дивлюся на цю анімацію і на цей голос, як вони це озвучили, це просто жахіття. О, це просто жахіття. Так, що там? Ти багато літаєш? There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Вона каже, що типу польот на мітлі допомагають їй трошки розвіятись. Are you a keen wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match.
Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Так, добре. До Goodbye, побачення, Elder. шановна. Nice meeting you. До побачення. Хто там ще у нас є? Revelio. Я ж можу це робити, да? Можу, да, я можу. Прикольно. Бігаючий скелет. Це цікаво. Слухайте, а що це таке? А як це так? А ми що, під водою? Чи це акваріум такий? Чи це ми під водою? Добре, Бог, дай Боже. Дай Боже здоров'я, шановний. I think I heard one. Когось вони там виглядають. Find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're він new сліпий? fifth year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Та, я люблю повертати увагу. Well, Я ж Петро If Порошенко. I'm going to make my mark here, I had to start right away. Ha! You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt Ти you. правильно думаєш, шановний. Я впораюсь з усіма сам. Так. Це не цікаво. Це не цікаво. Іди гуляй. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Так, ну що, представитись? Is the new fifth-year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Ну, ходімо до професора Уізлі. Взагалі без питань. Блін, красиво. Тут може щось є цікаве? Нічого цікавого немає. Так, добре. Потім розберемося. Потім розберемося. Так. Ух ти. Вітаю. Так, сподіваюся, що ти готовий до свого першого дня в I've been Хогвартсі. dreaming of this day Та, for a я long time. мріяв про це. Даже не віриться, що я тут. Але тепер ти тут, лови момент. Перший день в Хогвартсі буває лише один раз. Капітан очевидність, блін. Joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career Не you хвилюйся, have when you жіночка, leave ми here. все здамо. After much З discussion with the відзнакою. headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Давайте, що ви там придумали? Ну-ка. Here you Що are. це таке? Що за книга? Це книга усіх заклять чи книга усіх знань? What is it? It Ару. is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. Там мала б буква бути не H, а буква П, бо я Петро. Дякую, професор. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep Ну, track але of що what I'm значить learning? слідкувати за моїми успіхами? Так, давай я тобі покажу, да? Бо ти задаєш багато тупих питань. Так, це що? Що тут? Сундук факультета. Нічого не можна. I certainly would have appreciated Так. something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be a member of your surroundings. Коротше. Ходімо. You've been practicing. The guide will give you opportunities to Так, там, practice коротше, your в цій magic книжці будуть and підказки, educate yourself about wizarding lore. щоб опанувати Do закляття. keep up. Why don't you cast Revelio on that statue? And see Revelio. what details the field guide can provide. Так, статуя Кельпи. Ну, коротше, це просто це лор, фактично. Так, відкрити. Ось, давайте відкриємо. Так, це ваш рівень магії. Опит, отриманий в результаті проходження випробувань,
підвищує ваш рівень та силу. Добре. Це ваше руководство, це... Ну, коротше, зрозуміли. Відслідковує ваш прогрес проходження випробувань. Окей. Що там? Окей. Так, зібрав певну свою першу сторінку. З першої сторінки ви отримали нову категорію випробувань. А тут будуть з'являтися усі нові випробування, котрі ви розблокуєте за час своїх цих, як його, пригод. Отак. Що там? Збирайте сторінки мануалу. Так, мануал, добре. Поки не зрозуміло, скажу вам так. Revelio. Clever, isn't it? Що? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Так, ну коротше, понятно. Оця книжечка це, типу, наше таке, ну, це як його? О, бачите, це наші всі заклинання, які ми знаємо. А що ми знаємо? Ми знаємо тільки люмос. Це що? Це репера, скоріше всього. Це. Ладно, Бог з ним, потім розберемося. Коротше, нам дали такий, типу, посібник, в якому можна дізнатися про все. Про гру, про лор, про якісь там збирання усілякого непотрібу. Ну, то добре. То будемо в'їжджати по ходу п'єси. Як під... Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Угу. О, так, це, коротше, в нас... Понятно, це в нас, типу, такі... точки, завдяки яким можна швидко переміщуватися Хогвартсом. Так? І в нас є декілька локацій. Тобто у нас є сходи, в нас є великий зал, є бібліотека, це як його південне крило. Ну, коротше, да, що нам? Нам сюди треба чек? Ось воно як. Тобто ви можете бачити точки з полум'ям, яке вам доступно в цьому регіоні. Зрозуміло. Так, давайте сюди, да? Так, професор Візлі розблокував для нас точку в центральному залі. Тобто нам треба куди сюди? Ну, вперед. Бачите, їх ще треба відкривати, вони не всі відкриті. Треба їх буде шукати. Так, ми на місці, центральний зал. Ну ти прям, коротше, цей... Професор Візлі, капітан очевидність. Зрозуміло, що це як вокзал. Так, на цьому все. Сьогодні у вас заклання і защита від темних мистецтв. Ага, бабло мені хто дасть? Так, давай, що там про уроки заклинань? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Зрозуміло. Хоксміт, коротше, зрозуміло. Нема про що балакати. Треба йти робити все дуже швидко. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. Да, коротше, мені всі допоможуть, все буде ок. Specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well,
I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. О, вітаю, шановний. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided Ну our да, new fifth звичайно, year він with a нас добре solid підготував. foundation in the basics of Бачила б ти, як ми тих spellcasting. статуй лупашили. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good Давай luck вже today. йди, давай, And давай, remember давай. to use Я все your зрозумів. field Тобі. guide. It will be invaluable Давай, to давай. you. And Добре, invaluable слідкуй, to me, хоч as хоч I'll be під using it to ліжком в keep мене up to сиди, date on мені your все одно. progress. Yes, Давай. Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Так, шановні, що маємо? Значить, у нас має бути один з перших уроків. Ми маємо піти чомусь навчитися, якимось новим закляттям, це 100%. Також у нас будуть уроки по зілляварінню. Я думаю, теж ми на них сходимо. Ну, що, вона там проліпітала, це про всілякі оті там, що ви там на дракона літали, бла-бла-бла. Коротше, взагалі, ну, типу, дуже стандартні репліки, нічого цікавого. Давай, професор, що там, кажи, в тебе є що цікаве? It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley Слухай, talking я about ляпнув, от чисто так, чисто от невзначай. Сподіваюсь, я не She caught me off guard. нічого їй I такого didn't не tell her сказав. anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley Ну да, is a вона дуже brilliant and розумна, вона astute дуже witch. It was right to прониклива і keep the так details далі, to але yourself for now. знову We ж don't таки, know where this ми path не we've знаємо embarked upon will lead. поки що, It may що ми require a bit побачили, і що more воно таке, і що з цим flexibility робити. with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with Тим the паче вона ще й headmaster може там that would be директору better left пробалакатись. between us. Коротше, да, Understood, все, Professor. буду мовчати. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches Ну, and wizards to guide очевидно you. ж, да, що тут Speaking не of сидять якісь guides, пацани з базару. And so that I may avoid another not so subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Ну давай, показуй, що там в тебе. Так, карту відкрили, добре. Так, значить, цей значок символізує основне завдання. Виконує основні завдання, ви будете просуватись по сюжету, та, і відкриєте нові можливості та заробите досвід. Це я поняв. Добре. Декотрі завдання заблоковані із-за вимог до заклинань чи рівню. Так, тоді там буде замочок. Окей. Так, що тут у нас? Заняття по заклинанню. Давайте по заклинанню. Це цікаво. The map is enchanted to help you find your way. Зрозуміло, This will да. be Карта incredibly допоможе helpful. мені Thank знайти you. шлях. Now, Це окей. sounds like you've quite a day ahead. What with І нам classes ще треба and a trip to купити Hogsmeade свою for власну supplies, including your паличку. own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Добре. Тут є щось цікаве. О, що тут таке? This cannot possibly be as difficult as it seems. Угу. Понятно. Так, ну що, ходімо на наш перший урок, бо ну, нам ж треба що? Треба там навчитися заклинанням.
Revelio. Так. Цікаво, а оці от статуйки. Тут нічого. Тут нічого. Тут таке, боже збав, потім розберемося. Воно все одно буде. А, стоп, секундочку. Одну малесеньку хвилиночку. А де воно знаходиться? А де є той вогонь? А, так, добре, потім знайдемо. Ходімо. Нові заклинання це кайфушечки. Треба їх вивчати, це точно. Так, це башня захисту від темних мистецтв. А тут в нас. Тут ми відкрили собі цей новий портал. Опача. Привіт, шановна. Що ти таке? Що ти таке? Це просто ми погладили котика? Чи це більш ніж котик? Revelio. Поки що це просто котик. Ну, а що дивитесь? Да. Це сам Петро. Так, а нам вверх? Так, нам вверх. Ходімо. Нам ще вище? Нам, я так розумію, ще вище. От аж сюди. Так. Хто ти такий? Some of us don't necessarily want him to get back to them. Давайте. Наше перше заняття з заклинань. Так, а ну-ка, іди сюди. Тут є вільне місце. Іди сюди. Thank you. Привіт, я Наті. А ти в нас новачок? З професором Ронаном вже знайомий? Ну що, почнемо? Так, вітаю вас на уроку заклинань 5-го курсу. Повинен вас застережити, що цей рік буде крайне важливий, хто хоче в повній мірі опанувати мистецтво заклинання. Але я впевнений, що з вами можна щось там бла-бла-бла, курва не встиг дочитати. І так, будьте добрі, 517 сторінка. Швидко, однаково, спершу. Хто скаже, чим відрізняються магічні формули від росту заклинання зміни кольору? Ну що, ніхто? О, позоріще. Так, запізно повторювати матеріал. Окей. Так, канікули зробили свою чорну справу. Таке враження, що ви все літо відпрацьовували інше заклинання. Окей. Ви хоча б пам'ятаєте, як творити звичайнісінькі манящі чари? Ні? Ні? Що, нічого? Окей. Добре, давайте повторювати. Так, давайте всі на пари. Стали друг напроти друга. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Так, у нас акціо. Accio. Акіо це в нас, коротше, типу, щось до себе притягнути. А ви бистро вчитесь. У вас непогані завдатки. Але пам'ятайте, толку від завдатків мало. Треба буде практикуватися, продовжуйте в тому ж дусі. Та коли будете, ви перевершите навіть оцю міс. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. After me. Ну, ходімо за ним, що? I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Що ж, що можу краще продемонструвати, наскільки ви опанували ці чари, ніж невелика гра, правильно?
Так, давайте почнемо з нашого нового учня, тобто з нас. Ну, звичайно, да, давай. Та, подожди, зараз ж. Дивись, шановний. Дивись і вчись. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your... Splendid! Now, think of this like... Як тобі таке, Ілон Маск? Very good! Ну, давай. Нормально, дивіться. Взагалі, чотенько. Very good! Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our Хто new там? student Міс a Онай, bit давай of a сюди свою challenge? Міс Онай. Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Ну, що є, сер? Що ми чекаємо, поки у нас... А, чи ми по черзі ходимо? Так, ход Петро. Ну, які питання? Excellent control there. Here we go! Ну. Давай. Це засильно. Це було засильно. Трошки. Окей. Not to worry. Це було трошечки засильно. Та нічого, зараз розберемося. Ну що, виграла вона. Ну нічого страшного, це ж не проблема. Let us make this a bit Ну more давай, що ти interesting, там shall we? пропонуєш? I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. Ну і що? This round settles it all. What's this? Окей. Добре, без питань. Я наступний. Ай, не впади! Не впади! А, перестарався. Don't lose your composure. Що я такий страшний? Що зі мною трапилось? Here we go! Що мені робити? Мені, щоб виграти, треба 2 палтішка 100%, да? Very good. Добре. Так, слухайте, знаєте, що ми зараз робимо? Ми зараз оці м'ячики позбиваємо. That is how it's done. Ну, не позбивали. Quite impressive. Тільки допомогли. Та пофіг. Ну, суть зрозуміла, да? У нас є заклинання, яке може там щось притягувати. Якщо ти його тримаєш, то воно краще працює. Very good, both of you. Well done. Окей, давайте далі. Давайте, що там далі? Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well А done ти back молодець. there. You Ти took the loss дуже in спокійно stride. відносишся до Didn't поразки. want to go too easy on you. Took me weeks to Мені become треба було proficient with Accio. пара-трійка тижнів, щоб Took weeks for me to вивчити get це anything заклинання. right when I transferred here. It gets easier, I promise. Я впораюсь. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year.
My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Буває здорово, Well, it's been чорноброва. nice talking and competing with you. And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Все, до побачення. Радий був знайомству, всього хорошого. Can A you word, speak your if you Давай, wish. кажи, що треба. if you're so inclined? You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first Що там? Charles Як тобі lesson перше lived заняття, up to шановний? expectation? Ну, для Well, мене це, типу, An outdoor несподівано, competition але в wasn't цілому, exactly типу, the lesson I окей. was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a Міс Онай, talented вона witch. дуже обдарована. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Що ж, Now, професор Professor Уізлі Weasley has asked that your professors give хоче, you instruction outside щоб я з тобою додатково позаймався. me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Добре. Коротше, в нього є якесь там для мене спеціальне завдання, яке він не каже. After my brother learned the summoning charm, it was От. constant accio this, accio Що that. саме він мені не Cutlery каже. flying everywhere. Quite unsafe, really. Revelio. Є тут щось цікаве? Чи нема? Так, журнал завдань. Так. Давайте. Давайте сюди. Так, а що в нас є в інвентарі? Взагалі є геть нічого, да? Нічого. Що в нас є? Що в нас є? Так, це випробування, це колекції. Що в нас є в колекціях? Це що таке? Сторінки Ревеліо. А, це типу те, що ми повідкривали. Коротше, це лор. Окей. Окей. Тобто нам з вами треба що зробити? Нам треба піти. Hello there. You're the new student, aren't you? Revelio. Так, я новий студент. Що хочеш, кажи. Hello. You wanted to speak to me. Samantha Дуже рада Dale. I've знайомитись. been eager to meet you. Всі в Хогвартсі You're the тільки про student тебе і everyone's кажуть. Ну been так, whispering а що ти about. думала, шановна? Hope your Перед first тобою day's зірка going світового well. масштабу, You Петро certainly Порошенко. seem to hold your own in charms. Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Так. Так. О, And then дивіться, the що. werewolves join the goblins in the uprising. Werewolves, Що це таке? in the Goblin Rebellion of And by the end of 1752. it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, І що, і як це відкривати? say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling I'm not lies. telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Так. Flack. Ooh, fight! It's a bold attack. Was the minister a boot or the minister a flat? Це типу Stop it, якась Peeves, загадка you'll в get нас, us да? in trouble. In trouble you will be, but you can't get Pete to smack. She says it's a boot, and he says it's a flat. Peeves, enough. You'll get us all А, і тут detention. треба щось робити. Окей. Це And ж you're типу. both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. Так, давайте подумаємо. Це якась загадка, так? Тобто 12, є 4, кінь. Ага. Угу. Окей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 2, 4, 6, 8, 10. 10. Ми маємо тут 10 цих, як його? 10 знаків, так? Тобто там 3, 0 і невідомий, і це буде 5. Тобто треба 2. А 2 це в нас кінь. 2 це кінь. 2 це кінь. Угу.
Так, хорошо. Якщо це кінь, то кінь тоді... Ось кінь. Це замість... Так, добре. Кінь це 2. Так? Так, 2 плюс 4. Тобто треба 6. А 6 це у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 це отой якийсь... Оце в нас 6. Я не знаю, що це. Оце 6. Да. Зачинено. Це сова, це 1. Це... Не знаю що. Це далеко. Це не туди. Це павук. Ладно, добре, потім розгадаємо. Так, що у нас тут? Куди нам треба? Ми зараз тут, нам треба сюди. Тут все зачинено. Ну, ми можемо... Ми можемо хоча б сюди. Ну, поїхали. Що ми маємо зараз? Якісь, напевно, захисні чари, так? Вивчити. Чайочку? Давайте чайочку. О, відкрили ще одні. Чудово. Так, ходімо на заняття від захисту від темних мистецтв. Ух ти, пацани тут прям лупашать. І це все, що ти можеш? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have пацанчики, давайте, махайтеся сильно після занять. А не розносіть мені, будь ласка, учбову кімнату. You may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Так, значить, мудрість – це важливіше, ніж вік. Так, сьогодні ми з вами повчаємо заклинання, яке не раз рятувало мене від смерті. І це Левіосо. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? Так, ну-ка давай, захищайся, шановний. Що? Ні, все? Напісяв в штаніки. Especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Ну, давайте. Так, давайте. Поїхали вчити Левіосо. Є, вивчили. Levioso. О. Ну, пір'ячку ми підняли, це вже непогано. Так, а давай щось побільше. Ну-ка. Оцього хлопака підіймеш? Прошу. Let us begin with a basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Так. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. І... Now, it is well done. Отже. Very good. But the best way to practice is by dueling. Добре, давайте з кимось потренуємося. Take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin.
easy. Що ти, шановний? Вставай. Nothing lucky about it. Let's just sail. Давай, давай. Що ти? Ти там привітати мене хотів? Привітати він там мене хотів. Піди привітайся з сусідами своїми. Not bad for a beginner. You give as good Чесно as you кажучи, get. мало що зрозумів поки що з цих заклинань, але нормально. Розберемось по ходу. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor. Так, є, Слізерін ще у нас заробив трошки балів. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins. Ну давай, а що, ти мені щось порекомендуєш, як махатися з гоблінами і з темними силами? So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Хто Mr. такий містер Seller will have Селл? some ideas for you. Again, well done Дякую, today. дякую. I shall reach out soon with additional assignments. Дякую. All right. That's Дякую, enough пані. spectacle. Я намагався бути корисним. Що, ти хочеш поговорити? Ні, не хочеш? А ти? Коротше, зрозуміло. Нічого цікавого нема. Ревеліо. О. Ой, тут щось є. Так, це якийсь великий замок якогось величезного рівня, як то відкривати, Бог його знає, ну і нічого страшного. Давайте з Себастьяном поспілкуємось, що він нам хоче розповісти. Іди сюди. Мені сподобалось. Чудова дуель. Про неї ще буде довго казати. Ми дуже круто розм'ялись. Да я наче проти досвідченого пацана бився. Я не очікував такого від студента, який тільки що прийшов. Ні, це не перша моя дуель. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a Ти знаєш, в perfect Хогвартсі є fit один for a закритий і certain exclusive, заборонений дуельний клуб. unsanctioned dueling Ти туди дуже organization. круто впишешся. Круто. Exclusive and Круто, unsanctioned. я погоджуюсь на Count me таке. in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break Ну, the звичайно, rules ми ж now and then. Слізеріна. Слізерін же Whether it's ніколи joining a secret dueling club, не робить or все sneaking правильно. into the Ми restricted section of the порушувати, library. You just have to be clever робити enough якісь not таємні to get речі, це caught. прям про нас. Thank you, Sebastian. I'll Це keep that in Себастьян. mind. Бувай Good. здоровий. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Добре. Бувай здоровий, шановний. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Так, давайте дивитись. Що в нас є? У нас є якісь завдання? Так, це не основне завдання. Не основне. А нам потрібно. Ну, взагалі, та хоч щось треба нове знайти. Ну, так, коротше, обнулилися, да? Тобто, що ми маємо? У нас нема з вами чомусь, я не розумію, чому нема основного завдання. Де воно поділося? А ні, о ні, є нове завдання. І ми зараз туди підемо. Поки що ходимо тільки по основним завданням, а потім вже будемо бігати по другорядним. Будемо на це виділяти окрему серію. Так, нам треба куди? Сюди. Сюди, а тут нема жодного цього, бачите? Це що? Нема жодного вогника, тому треба йти пішки. Revelio. О, скринька. Так.
Ну. Дай Боже здоров'я тобі. Revelio. Угу. Ти хто такий? Незрозуміло. Та й Бог з тобою. Так, це двір. Це двір, це двір. І тут є... О, один вогник. Ми відкрили. Добре. Що це за кицька? Це просто коти, які туди по території ходять. Ну, звичайно, погладити котика, це ж... Як без цього. Revelio. Давайте спробуємо ще. What about the room, Як щодо кімнати, професор? Я якраз думала про неї. Як? Якщо ти допоможеш. Oh, О, excuse, Deke. вибачте, Дека. А ось і ви. There you are. Сподіваюсь, ваші перші уроки пройшли добре. Та, професор, все було чудово. Так, професор Гекан і Ронен також кажуть, що все було добре. А професор Фік навчив вас дуже добре ходити по маршрутам. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Ні, професор. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've давайте. learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Добре, добре. Професор Ронен казав. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the Нам треба в perfect Хогсмід wand. потрапити You've та managed трошки your classes прикупитися. well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Так, добре. Можу йти? I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Ага, а з ким? Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Давай, Себастьяна. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Так, отже, що нам треба зробити? Revelio. Нам треба зустрітися з професором, який має нас ще чомусь навчити. Так, поспілкуйтесь з професором Роненом, щоб отримати свою перше завдання. Завдання – це особовий тип, бла-бла-бла-бла-бла. А це додаткові місії, які нам треба пройти для того, щоб покращити або вивчити нові заклинання. Давайте це і зробимо. There you are. Професор Ронен, а ну-ка навчи нас чомусь You ще. have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. Так, буде вчити нас Реперо. Repero. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in Так, handy. Реперо – це закляття, яке лагодить все. Як пам'ятаєте, як Фіг лагодив зруйнований міст.
A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you Давай свої завдання, і бо я вже... Давай. I'll start on the task right away, Professor. Так. Добре, треба щось забрати. This is the right area. Wonder where the flying page is. Треба щось забрати. Так. Так, заберіть якусь сторінку. Revelio. Де ця сторінка? Угу. Так. Є, забрали. Через Акіо. Тепер нам треба йти і тут щось зробити. А там заберіть першу сторінку. Акіо. Добре. Забрали. I trust the preliminary. I completed the assignment, Professor. Дивись, ми все виконали. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. Давай, I want кажи. to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Угу. О, ми вчимо репера. Wand is a conduit for your magic. Перед. Кубик. Хрестик. Хрестик. Давай. Ну, все добре, вивчили. Так, є, ми вивчили реперо. Так, це чари, які лагодять. Можна мости лагодити. Що ще? Якісь там статуї. Окей. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that Ну, broken давай, statue in the alcove by the water. Давайте її полагодимо. Чому б і ні? Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Так, є виконане завдання. Що це таке? Ага, так, а що ми? О, бачите, тут цікаво, тут треба оце... Так. Що ще я можу зробити цікавого? Нічого не бачу. Добре, шановні, думаю, що на цьому можна серію цю і завершити, тому що в цілому, що ми на завдання, на уроки сходили, декілька заклять вивчили. Треба йти вчити далі, ну, бо дуже багато заклинань ще нам треба знати, там, ну, як бачили, де тут, зараз покажу. Книжка заклинань, вона наче і невеличка, так, але що тут є? Тут є Авада Кедавра, Куцио. Да, ну це такі якісь важкі чари. Добре. Продовжимо з вами в наступній серії. Всім дякую, що додивилися. Якщо додивилися, лайк, підписочка на канал, коментар залиште. Давайте спілкуватися. Всім дякую, бажаю гарного здоров'я. Слава Україні!